Кривава бійня в Казані. 19-річний хлопець розстріляв учнів і вчителів місцевої школи. Десятки загиблих, поранених. Що відомо про стрільця? Ракетні обстріли і авіанальоти у відповідь. Ізраїль і сектор Газа обмінюються ударами. Країна охоплена сутичками. Що робитиме уряд? Імунізація вихідного дня. Українців, які записалися на щеплення через додаток «Дія», вакцинуватимуть у вікенди. Скільки охочих вже є? Курс на замирення. Які рішення щодо Росії ухвалили на саміті НАТО у Бухаресті? Чому Києву не варто сподіватися на план дій щодо членства в Альянсі найближчим часом? Скандальна нагорода. Голівудські зірки відмовляються від своїх золотих глобусів, а телебачення – від трансляції конкурсу. Що не так із премією? Вітаю, у Києві 20-та, а в ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. 9 загиблих, щонайменше 20 поранених. У столиці Татарстану, Казані, 19-річний хлопець зайшов із дробовиком у школу і відкрив вогонь. Стріляв навмання. Серед його жертв і вчителі, і учні. Багато дітей зараз у лікарні, декого прооперували. У багатьох постраждалих не вогнепальні поранення, а переломи, бо школярі, тікаючи від вбивці, вистрибували з вікон третього поверху. Що відомо про стрільця та його мотиви, розкаже Катерина Єлісєєва. Ці кадри шокують. У школі стріляли. Все, тренець, родителі не пускають. Там просто ми заходимо, там ужасний дим. І просто люди лежать. Загиблих 9. Семеро учнів 8 класу, вчителька англійської мови та вчителька навчальних класів. Ще 21 людина поранена. Перелякані школярі рятувалися як могли. Хто встиг, вибіг через центральний вхід, а хто пригав просто з вікон. Спецпризначенці на місці інциденту були вже за лічені хвилини. У школі спрацювала тривожна кнопка. Силовики оточили школу і взяли нападника штурмом. Затриманим виявився колишній учень школи, 19-річний Ільназ Галявієв. Терорист арештований, 19 років, офіційно на ньому зареєстровано зброю. Камери відеонагляду зафіксували його перед нападом. Кілька днів тому, за інформацією російських ЗМІ, нападник завів телеграм-канал, де називав себе Богом. А вранці перед стріляниною заявив, цитую, що вб'є велику кількість біосміття. Пізніше на допиті кілер розповів слідчим, що прийшов звільнити світ від людей. Летом у мене наче пробуждався монстр, блядь. Галявієв після школи навчався в Інституті сприяння бізнесу. У квітні його відрахували за прогули. Там про нього кажуть, був тихий і неконфліктний. Такі самі спогади і в сусідів по будинку. З свого під'їзду, як сьогодні, я узнала, вот. І, тобто, я знаю, що він живе на 6-му етажі, ми ніколи не пересікалися, тобто, лично не знайомі, вот, в школі одної вчились. Я взагалі до цього моменту, ну, взагалі ніколи навіть не звертала увагу. Зброя, з якої нападник відкрив стрілянину, офіційно зареєстрована. Нині слідчий комітет відкрив кримінальну справу за статтею «Вбивство двох і більше осіб». Галявієву загрожує до 20 років колонії або довічне ув'язнення. Завтра у Татарстані день жалоби. Катерина Єлісєєва, подробиці, телеканал «Інтер». Посилювати заходи безпеки в українських школах через масове вбивство у Казані не будуть. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. За його словами, маніяк може вбити навіть озброєного охоронця, тож такі заходи малоефективні. Російські війська біля українських кордонів, захист від кібератак і курс на вступ до НАТО. Про головні виклики для безпеки держави говорили сьогодні на форумі «Україна-30» у Києві. На запитання журналістів відповідали і президент, і силові міністри. Найцікавіше зібрала Анна Камінєва. Гучно брязкати зброєю припинили, та війська не відвели. Російські військовики і техніка, попри всі заяви, ні з окупованих територій, ні від українських кордонів не відійшли. Десь 3,5 тисячі людей військового контингенту пішло нам назад, але це тільки ті, хто були на тимчасово окупованій території Криму. Більше відведення великого ми не побачили, і ми його не бачимо. Контингенту і техніки на кордонах України і Росії ми зменшення там
не фіксуємо, збільшення також не фіксуємо. І хоч ескалація на Донбасі зменшилася, як і кількість прицільних снайперських обстрілів, Україна продовжує нарощувати бойовий потенціал. Нами закуповується багато військової техніки, сучасної військової техніки, яка обов'язково буде взаємосумісністю, обладати здатністю взаємосумісності з системами НАТО. Це дозволить нам у випадку необхідності спільно діяти на полі бою. Росія – головна загроза нацбезпеці, членство в НАТО, як і раніше, пріоритет для України, каже міністр оборони. На червневому саміті Альянс саме обговорюватиме посилення співпраці з іншими країнами. Лідери НАТО матимуть насичений перспективний порядок денний, в основі якого ініціатива НАТО-2030. Це буде також про посилення партнерства з демократіями, що поділяють наші погляди, включно з нашим довготривалим особливим партнерством з Україною. НАТО визнає прагнення України до членства, і двері Альянсу залишаються відкритими. Говорив президент і про кібер- та інформаційну безпеку. У планах відкрити новий університет, який готуватиме фахівців. А вже зараз працюють два центри. Ми вирішили дійсно зробити центр протидії кібербезпеки. Він офіційно відкриється тиждень-два, коли просто буде час. Він вже працюючий. Ми паралельно це робили з центром дезінформації. А буде якась додаткова законодавча база після це? Ми обов'язково повинні знайти законодавчі якісь кроки для втілення повноцінної роботи цього центру, тому що ми зараз не можемо, скажімо так, захищати нашу країну і інформаційно тільки Радою національної безпеки та оборони. Я вважаю, що ми це робимо сьогодні на рівні РНБО, цього замало. У розробленій стратегії нацбезпеки йдеться не лише про військову та інформаційну складові. Нині в РНБО працюють над законопроектом про олігархів, які на сьогоднішній день мають дуже великий вплив на нашу економіку, на наші внутрішньополітичні і на зовнішньополітичні процеси, які є в нашій державі. На мою думку, і по тих критеріях, які в апараті Ради нацбезпеки і оборони ми розраховуємо, готуючи цей документ, ми маємо на увазі сьогодні 13 осіб, які ми можемо з впевненістю віднести саме до олігархічного середовища. Важливим є й питання громадської безпеки. В рамках договору з Францією Україна вже отримала 2 катери та 12 вертольотів. Національна поліція, Національна гвардія, служба надзвичайних ситуацій та Держприкордонслужба тільки в цьому році поповниться 28 гелікоптерами Airbus. Наразі триває підготовка пілотів і техніків. В планах на цей рік в місті Ніжин Чернігівської області розгорнути інфраструктуру обслуговування авіаційної техніки МВС. На службі в Нацполіції буде 10 сучасних гелікоптерів, а загалом за контрактом Україна отримає 55 вертольотів, зокрема і для охорони державного кордону. Анна Каменєва, Володимир Самченко, подробиці телеканал Інтер. Заборонені калібри і протипіхотні міни. Обстріли українських позицій на Донбасі не припиняються ні на день. Сьогодні противник порушував тишу вже 5 разів. Бив із важких мінометів та протитанкових гранатометів. Наші військові відкривали вогонь у відповідь. Більше дізнаємося від Руслана Сміщука. Лабіринт териконів та розбитих будинків серед здичавілих садів. Це передові позиції під Горлівкою. Деякі ділянки треба долати бігом, бо щільно прострілюються ворогом. Тільки-но починаємо працювати, лунають перші вибухи. Черговий ворожий обстріл прилітає десь по сусідніх позиціях. Потрібно уважно дивитися і туди, і сюди. От, зараз теж чим щось працює. А що це? Міни. Подібні ворожі обстріли тут відбуваються щодня. Прикладом, напередодні бойовики гатили під вечір. Крупнокаліберні кулемети були міни 82-ї. Пізніше військові уточнюють, під прикриттям важких гранатометів, а їхні вибухи ми чули, бойовики запустили в наш бік заборонені протипіхотні міни. Застосована була по нам з СПГ,
вистріли РПГ і було здійснено також дистанційне мінування забороненими Оттавською конвенцією мінами ПОМ-2. Що ж до загальної ситуації на Горлівському напрямку, тут воно вкрай напружено. Бойовики використовують найважчі калібри. За останній тиждень було зафіксовано 11 порушень тиші зі сторони незаконних збройних формувань Російської Федерації. В основному використовують ствольну артилерію калібром 122-152 мм, міномети 120-го і 82-го міліметру калібру. Крім того, днями на водонасосній станції, що знаходиться під контролем бойовиків на лінії зіткнення і забезпечує водопостачання декількох міст, відбувся вибух. А невдовзі наша розвідка полонила одного з бойовиків. На водонасосну станцію було завезено велике кількість взривчатих веществ і боєприпасів для провокаційних дій проти вооружених сил України. В результаті халатного відношення з взривчатими веществами був проведений взрив взривчатих веществ, в результаті чого водонасосна станція була розрушена. А вже коли ми виходили з позицій, надійшла термінова інформація. Неподалік бойовики підірвалися на власній міні. Біля селища Червоний партизан автомобіль російського окупаційних військ УАЗ типу Буханка наїхав на власну протитанкову міну внаслідок вибуху. Внаслідок чого здався вибух, і він був знищений. Втрати супротивника уточнюються. Із Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ривун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Гучні звинувачення в офісі генпрокурора підписали підозри в державній зраді двом народним депутатам від опозиційної платформи «За життя» – голові політради Віктору Медведчуку та нардепу Тарасу Козаку. Деталі генпрокурор Ірина Венедиктова та голова СБУ Іван Баканов оприлюднили на брифінгу. Парламентарям закидають підрив економічної безпеки, передачу секретної інформації. За даними слідства, політики начебто передали Росії морське газове родовище у Криму та планували вербувати українських мігрантів у Федерацію. Всі документи, які підготовлені, всі матеріали, що покладені в кримінальне провадження, мають і будуть мати певні юридичні наслідки. На цьому досудове розслідування не закінчено. Окрім цього кримінального провадження, ми маємо і процесуальне керівництво іншими кримінальними провадженнями, які вносились в ЄРДР як за заявами журналістів, активістів, так і по фактам, які правоохоронці знаходили самостійно. А самі підозри Медведчуку та Козаку поки що не вручили, про це заявив голова Служби безпеки Іван Баканов. Але сьогодні працівники СБУ провели обшуки у будинку та офісі Віктора Медведчука. Там були присутні і народні депутати від опозиційної платформи «За життя». Це ще раз говорить про те, що справа політично замовлена проти лідера нашої політичної сили Медведчука Віктора Володимировича за його принципову позицію щодо оцінки дій теперішньої української влади. Ми чітко знаємо, про що говорив Віктор Володимирович і про що заявляла наша політична сила. Це і по питанню встановлення миру на Донбасі, і припинення бойових дій, це по питанню підвищення тарифів. В опозиційній платформі «За життя» оголошені підозри та обшуки вважають політичними репресіями. В оприлюдненій на сайті партії заяві опозиціонери називають дії влади беззаконням, розправою та помстою за народну підтримку. Адже, незважаючи на тиск та погрози, партія продовжує свою активну політичну діяльність. Тож, у цій політичній силі готові, я цитую, за таких умов звернутися до українського народу для того, щоб вжити всіх необхідних заходів і обмежити свавілля та переслідування інакодумців. Протистояння в Ізраїлі посилюється. По всій країні тривають запеклі сутички арабів із поліцією, а із сектора Гази летять сотні ракет. Ізраїльська армія відповідає ударами авіації та артилерії. Світова спільнота закликає обидві сторони зупинитися. І хронологію конфлікту розкаже Антон Готліб. Все почалося з Єрусалиму. На Храмовій горі спалахнули традиційні для Рамадана заворушення. Поліція застосувала сльозогінний газ і шокові гранати. У відповідь полетіло каміння, пляшки із запальною сумішю та петарди. На вулицях старого міста спалахнули справжні вуличні бої.
Найзапекліші зіткнення відбулися напередодні. У сутичках на Храмовій горі поранено більше 200 осіб, з них 20 – поліцейські. Під градом каменів спецназ відступив. Довелося скасувати традиційне святкування Дня Єрусалима. Ізраїльського водія, який випадково опинився у кварталі, ледь не лінчували. Його вже витягли з машини, але дивом з'явився поліцейський, який пострілами у повітря відігнав натовп. А ще трохи пізніше у місті спрацювали сирени повітряної тривоги. Хамас заявив, що підтримує своїх побратимів в Єрусалимі. Спочатку Ізраїль навіть не реагував. В уряді вважали, що радикали з Гази лише позначили свої наміри. Але вночі на ізраїльські міста обрушився град ракет. 250 снарядів за кілька годин. Влучили і в житлові будинки. Є поранені. Навіть тут чути вибухи із півдня. Залізний купол збиває ракети терористів. По усій країні терміново розгорнуто батареї протиракетної системи. Саме вона і перехопила більшість снарядів. На південь стягують додаткові армійські підрозділи, посилено дивізію, яка несе свою службу на кордоні із палестинським анклавом. Усю зону оголошено закритою територією. Артилерія і авіація вдарили по позиціях бойовиків у секторі. Там же десятки поранених та вбитих. Заворушені з Єрусалиму перекинулися на інші міста. Ідуть зіткнення в районах, де живуть ізраїльські араби. Аналітики схиляються до думки, що заколотом керують з Гази. Хамасу потрібно терміново нагадати про себе. Если Хамас будет просто болтать о джихаде, а на самом деле спокойно сидеть и получать деньги через Катар, то очень быстро Хамас потеряет свою легитимацию, как межарабскую, так и внутреннепалестинскую. И просто многие люди поймут, что Хамас это еще одно коррумпированное арабское государство, которое занимается демагогией. Європа засудила хвилю ескалації і закликала обидві сторони негайно припинити сутички. У Вашингтоні заявили, що Ізраїль має право на самооборону, але насильство треба припиняти. Всі ці події вкрай невчасно наклалися на внутрішню ізраїльську політичну кризу. Уряд ще у стадії формування. Антон Готліб, Сергій Ослендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Спад коронавірусної хвилі. За минулу добу в Україні виявили трохи більше, як 2000 нових випадків ковіду. Одужало в четверо більше, 8,5 тисяч. 119 пацієнтів померли. У лікарнях опинилися тисяча хворих, і найбільша кількість підтверджених випадків у Донецькій, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Миколаївській областях. Протиковідне щеплення отримали понад 2000 людей, імунізувалися загалом вже більше, ніж 860 тисяч. У МОЗ обіцяють, що до кінця року Україна одержить 42 мільйони доз вакцини. Підкреслюю, вони всі законтрактовані. Це ніякі не рамочні контракти. 42 мільйона доз – це та кількість вакцин, якою достатньо для того, щоб більшість дорослого населення України щепити вже в цьому році. Але ми не збираємось зупинятися. Ми хочемо цю кількість довести до 48 мільйонів доз. Це для проведення щеплень 70% дорослого населення України. Імунізація вихідного дня. Українців, які зареєструвалися на щеплення проти ковіду у застосунку «Дія», щепитимуть у суботу і неділю. Це вирішили сьогодні на селекторній нараді в Офісі президента. На тепер в електронній черзі понад півмільйона українців. На нараді також затвердили етапи впровадження електронних лікарняних. У пілотному форматі на базі 200 лікарень система запрацює із 1 червня. А вже із вересня оформити лікарняний онлайн можна буде в усіх медзакладах України. Моторошна знахідка в Індії. На берег річки Ганг у штаті Утар-Прадеш викинуло сотню людських тіл. Ймовірно, це жертви ковіду, які із невідомих ще причин опинилися у воді. У сусідньому штаті Біхар на узбережжі виявили два десятки тіл. Подібні знахідки є і в інших регіонах. Місцева влада пообіцяла кремувати знайдені тіла власним коштом, а лікарі попереджають про можливе забруднення коронавірусом води. Ситуація дуже небезпечна, немає досліджень, чи вірус може поширюватися через мертві тіла у воді. Але я переконаний, річка забруднена, і з неї вже не можна пити. А коли тіла розкладуться, це ще більше погіршить ситуацію.
Шляхом AstraZeneca Німеччина рекомендує вакцину Johnson & Johnson лише людям старшим за 60 років, а Норвегія може викреслити її з національного плану щеплень. Чому і у яких європейських країнах по цей препарат навпаки стають у черги, розкаже Тетяна Логунова. На вакцину Johnson & Johnson у Німеччині покладали великі надії і сподівалися, що вона стане каталізатором імунізації. Адже цей препарат треба вводити лише один раз. Але щось пішло не так. Напередодні поставки великої партії німецька комісія з вакцинації рекомендувала Johnson & Johnson лише людям старшим за 60 років. А вони в Німеччині вже майже всі імунізовані іншими препаратами або чекають на другу дозу. У червні і липні ми очікуємо на велику партію препарату Johnson & Johnson, щонайменше 10 мільйонів доз. Тому, беручи до уваги рекомендації комісії з вакцинації, повідомлення про можливі поодинокі, але серйозні побочні ефекти, ми вирішили скасувати пріоритетний доступ до цього препарату. Іншими словами, вакцинуватися Johnson & Johnson зможуть усі охочі. Люди старші за 60 без жодних застережень. Молодші – після консультації у лікаря і оцінки можливих ризиків. Такі самі правила діють і для препарату AstraZeneca. Про ймовірний ризик утворення тромбів ще у квітні повідомляли Сполучені Штати. Там зафіксували 7 подібних випадків і навіть на деякий час призупиняли щеплення цим препаратом. Утім, згодом паузу скасували і відновили вакцинацію. Заяву зробила і Європейська агенція з лікарських засобів. Мовляв, зв'язок не виключений, але переваги вакцини значно перевищують ймовірні ризики. Оцінку регулятора європейські країни трактують по-різному. Данія відмовилася від використання препарату. Зробити те ж саме уряду радять і норвезькі експерти. Ми не рекомендуємо використовувати вакцини на основі аденовірусів у національній програмі щеплень. Я не буду вдаватися в деталі, вони відомі. Йдеться про серйозні побічні ефекти. А от у Нідерландах вирішили вакцинувати. За початком щеплень особисто спостерігав міністр охорони здоров'я. Це перше щеплення вакциною Johnson & Johnson в нашій країні. Вакцинують і в Польщі, ба більше, однодозова вакцина там настільки популярна, що за нею стоять черги. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». АЗС під наглядом Кабміну. Уряд зобов'язав заправки повідомляти про здорожчання пального. Звітувати тепер доведеться навіть, якщо бензин чи дизель зростуть у вартості лише на копійки. Чи допоможе це зупинити стрибок цін, дізнавався Олександр Васильченко. Авто як розкіш. Ціни на бензин і дизпальне стрімко пішли вгору. Мережі АЗС, які ще тиждень тому правили до 30 гривень за літр 95-го, тепер заправляють значно дорожче. Така ж ситуація із соляркою. Водії констатують, поїздки на власному авто б'ють по кишені дедалі сильніше. Якщо було б дешевше, було б краще. Це вже така ситуація. Мусиш заправлятися, але дорого так. Дорого. А що, Тіма, на газ будемо переводити? Все, что еще делать? Ну, очень дорого. Вот приготовил денежки 400 гривен, пока все, что могу заправить, честно. Ціни на заправках зростають насамперед через дорожчання нафти на світовому ринку, пояснюють експерти. До того ж, на білоруському нафтопереробному заводі, який постачає пальне в Україну, поточний ремонт. Ба більше, і Росія вже місяць як припинила постачання в нашу країну. Ці фактори теж вплинули на стрибок цін. Это объективный процесс, к сожалению. На украинский рынок все больше и больше попадают новые партии дорожающего импортного топлива. А по импорту мы зависим по бензину на 50%, по дизелю и по сжиженному газу более чем на 75% от импорта. И остановить подорожание практически невозможно, нереально. Потому что, повторюсь, я объясню почему. Потому что на низшем уровне цены, это было где-то порядка там $30 за баррель, помните, это больше года тому назад. Сейчас нефть стоит уже практически 70. Урегулювати ситуацію мав би меморандум, підписаний між Кабміном і Нафтогазовою асоціацією. На період карантину і обмежувальних заходів АЗС повинні були стримувати ціни. Утім, протрималася домовленість недовго. І от тепер уряд видав постанову, яка зобов'язує заправників завчасно повідомляти про здорожчання. Навіть якщо вартість підніметься на 1%. Таким образом, Кабмин пытается любыми способами бороться с дальнейшим подорожанием нефтепродуктов. Вы же поймите одну прекрасную простую вещь, что
воде декларирование не вводи. Поскольку импорт дорожает, а импорт это огромная доля в производстве, никто здесь продавать в белом рынке, что очень важно, в белом рынке никто продавать закупленный ресурс дешевле, чем он реально стоит, не будет. Поэтому от того, что будет просто задекларировано за там примерно 20 суток повышение цены, ну, возможно, это будет какой-то маленький временный лаг. Но эти цены все равно повысятся. Якою буде остаточна ціна на бензин і дизельне пальне на ринку до кінця року, спрогнозувати складно, запевняють експерти. Утім, чергового істотного зростання цін треба очікувати вже влітку. Олександр Васильченко, Сергій Єрьоменко, подробиці, телеканал «Інтер». Освітній скандал в Умані. Учителі та батьки пікетували сьогодні тамтешню міську раду через скасування набору до перших та десятих класів. Під освітню реформу там підпадають 5 шкіл. Олена Логінова розбиралася у ситуації. Батьки та вчителі 5 уманських шкіл пікетують міську раду. Люди обурені скасуванням набору до перших класів. З нового навчального року їм дітей вести нікуди. Нам сказали, що перший клас не набирається. Ну, як сказали, це об'явлення повісили в інтернеті, рішення міської ради. Вот, при этом ні директора, ні учителей, ні родителей ніхто не спросив. Нам пропонують школу, яка по отдаленности будет одна школа на на отдаленности 3 километра, вторая на отдаленности 5 километров. Подвоз никто не предлагал, никто не обсуждал с родителями территориальные межи, которые обслуживает школа, в каких условиях будет учиться мой ребенок. Реформою середньої освіти хочуть розділити шкільну освіту на три ланки. Початкову з 1-го 4-й клас, гімназію з 5-го по 9-й та профільні ліцеї для 10-х 11-х класів. І всі вони мають бути в різних приміщеннях. В такий спосіб, переконані мітингувальники, відбувається тихе закриття шкіл, оскільки через 4 роки у цих школах бракуватиме учнів. Згідно проекту рішення, який був оприлюднений на офіційному сайті Уманської міської ради, значить, дві загальноосвітні школи міста Умані, номер 1 і 4, вони позбавляються права мало того, що набирати 10-й і старші класи, та ще й 1-й і 4-й. Відповідно, тут не треба мати багато розуму, щоб зрозуміти, що ці школи через декілька років, а я прогнозую 2, вони просто припинять своє існування, скажуть, що вони не рентабельні, і ці школи будуть прикриті. Відповідно, це позбавляє можливості дітей і їхніх батьків доставляти дітей в школи, які поряд з ними, вчителі, щоб вони не розказували, втрачають роботу. Вчителі та батьки стверджують, не можуть добитися жодного роз'яснення реформи від місцевої влади. Не вийшов з мерії до них ніхто і під час мітингу. Тож за коментарем до Уманської міського голови пішла наша знімальна група. Питання взагалі немає про закриття шкіл. Є от проект рішення, який вимагає від нас закон України про середню загальну освіту і про освіту, так? Де ми повинні зробити школи трьох типів. Це початкова школа, гімназії і ліцеї. І ми для того, щоб і фінансування отримати це, зараз працюємо над тим, щоб привести оцю мережу до відповідності, до законодавства. Учасники акції направили письмові звернення до міського голови. Тепер будуть чекати відповіді. А у мерії запевнили, зупиняти реформу не збираються. Віктор Волков, Олена Логінова та Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтер». На сході Євросоюзу має бути більше військ НАТО. Так вважають президенти східноєвропейських країн. І з таким закликом вони звернулися до керівництва Альянсу під час міні-саміту у Бухаресті. Чого саме очікують, які перспективи того, що на зустрічі глав держав у червні Україні нададуть план дій для членства в НАТО, розкаже Олена Абрамович. Оборонну стратегію для східноєвропейських держав лідери Бухарецької дев'ятки обговорили онлайн. До президентів Болгарії, Чехії, Словаччини, Угорщини, Латвії, Литви та Естонії приєднались генсек НАТО та американський президент. І головним питанням зустрічі стали дії Росії на українському кордоні. Як союзники на східному фланзі, ми повинні і надалі зміцнювати стримування і оборону. Ми всі нещодавно стали свідками тривожного нарощування військової потужності з боку Росії на наших рубежах – у Чорному морі, в Україні і біля неї.
Що саме можна і слід було б зробити, лідери східноєвропейських країн обговорюють зараз, аби виступити з єдиною узгодженою позицією через місяць на саміті НАТО. НАТО має продовжувати зміцнювати свою оборону та позицію стримування, особливо на східному фланзі, послідовно та об'єднано від Балтійського до Чорного моря. Я тому наводив докази, в тому числі в переговорах з президентом Байденом, за збільшення військової присутності союзників, у тому числі з боку США, в Румунії і на півдні східного флангу. Обговорили в понеділок питання взаємовідносин з Росією міністри закордонних справ Євросоюзу. Східні країни традиційно наполягали на необхідності висилати російських дипломатів. Росія стає агресивнішою не лише щодо своїх сусідів, таких як Україна, Грузія, Вірменія, Азербайджан, а й всередині ЄС. Нещодавно розкритий факт, що Росія мала операцію в Чехії у 2014-му, тобто в країні, що входить до ЄС та НАТО, не можна залишати без належної відповіді. Якщо щодо цього інциденту не буде принципової реакції з боку ЄС, Росія трактуватиме це як відкрите запрошення до продовження такої поведінки, наполіг литовський міністр. Проте після зустрічі стало зрозуміло, в Брюсселі взяли курс на зниження напруження з Москвою. Ми запевнили Чехію в сильній підтримці Європейського Союзу, але водночас, я думаю, всі згодні з потребою не продовжувати ескалацію. І зважаючи на такі заяви, у Києві вже зрозуміли, НАТО на саміті в червні не ухвалить рішення про надання Україні плану дій щодо членства. Принаймні, про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, цього не станеться, бо деякі союзники не хочуть провокувати Росію. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Расове питання знову розділило Америку. Тепер під загрозою проведення церемонія вручення «Золотого глобуса», другої за важливістю після «Оскара» кінонагороди. Чому журі звинувачують у расизмі? І навіщо Том Круз повернув всі свої призи, розкаже Дмитро Анопченко. 77 років, ще з післявоєнних часів, Голівудська асоціація іноземної преси присуджує «Золотий глобус» – незалежну кінопремію, що стала такою ж бажаною, як і золота статуетка Оскара. Але зараз уперше навколо неї грандіозний скандал. Дійшло навіть до того, що Скарлетт Йоханссон закликала бойкотувати всі заходи асоціації, а Том Круз повернув організаторам всі три глобуси, які йому в різні роки вручали за його фільми. Річ у тім, що до журі входять виключно члени асоціації, власкори іноземних ЗМІ, які живуть і працюють у Голлівуді. Ті, що є, інших немає. Їх не так вже і багато, всього 87, і так вже історично склалося, що серед них жодного чорношкірого, самі лише білі. Це ніколи не було проблемою, але зараз стало. Netflix та Amazon заявили, припиняють співробітництво з асоціацією. Телеканал NBC, на якому завжди відбувалася телетрансляція, відмовився надати ефір для наступної церемонії. Критики чимало. Усе це не обмежиться демонстраціями, мітингами і засудженням у соцмережах. Будуть справжні зміни. Оскар критикували за те, що він надто білий. І це змінило кіноакадемію. Тож цей скандал і «Золотий глобус» докорінно змінить. І жодної заяви на захист. Адже підтримати організаторів, із якими зірки першого ешелону роками дружили, тепер означає самому наразитися на звинувачення в расизмі. Асоціація зараз робить все можливе, щоб врятувати, якщо і не обличчя, то хоча б бренд. Вже оголосили, що до початку серпня приймуть 20 темношкірих журналістів. Хоча проблема ж була не в тому, що їх не приймали. Їх просто не існувало. Нагадаю, це власкори іноземних ЗМІ в Голлівуді. Збираються і змінити керівництво асоціації, і взяти нових людей. І вже навіть точаться розмови. А давайте, аби врятувати глобус, теж як і Оскар, расові квоти запровадимо. Коли премії присуджуватимуть вже не за якість акторської чи режисерської роботи, а чітко триматимуть відсоток афроамериканців, яким за будь-яких обставин треба дати приз. Але скандал набрав таких обертів, що тепер вже постало питання, чи виживе премія, чи взагалі припинить існування. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Чернівцях породіллю підозрюють у вбивстві немовляти. Про госпіталізацію 33-річної жінки із післяпологовими ускладненнями поліцію повідомили медики. Лікарям вона відмовилася розказувати, де дитина, а згодом таки зізналася, що малюк народився нібито мертвим, тому вона поховала його неподалік від міста. Вказаним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією стаття 117.
вбивство матері новонародженої дитини. Вживаються всі відповідні заходи з приводу фіксування, призначення відповідних експертиз та встановлення місцезнаходження тіла новонародженої дитини. Справжнє диво у родині Короленків із Одеси. Минулої осені ми розповідали про їхню маленьку доньку Єву. Дівчинка потребує лікування, вартість якого перевищує 2 мільйони доларів. І ось раптом сім'я виграла цей препарат у своєрідну лотерею. Докладніше у наступному сюжеті. Про них кажуть смайлики від назви захворювання СМА – спінально-м'язова атрофія. Це коли через генетичний збій відмовляються працювати м'язи і зрештою дитина просто задихається. Батько маленької Єви, зараз вона на підтримувальній терапії в Польщі, розповідає, коли в доньки діагностували хворобу, українські лікарі не давали жодних шансів. Врач-невролог сказав, що їжджайте додому, родіть другого. Скільки проживе, стільки і буде. Єдине лікування – це укол американським препаратом Золгенсма. Він коштує 2 мільйони 100 тисяч доларів. Тож батьки Єви почали збирати гроші, а одночасно подали заявку на участь в розіграші уколу, який щороку проводить компанія-виробник. Препарат треба ввести в перші 2 роки життя дитини. Можуть участвувати тільки країни, в яких немає лічення. Да, це в тому числі і Україна. Всього компанія виділяє для таких стран 100 доз безплатних. Відтоді минув майже рік, і короленки вже навіть забули про лотерею. Та раптом напередодні Великодня прийшла новина. Півторарічна Єва виграла рятівний укол. Для батьків це стало справжнім дивом. Вони вірили, перезванювали, узнавали, правда ли це. Це казалось правда, звісно, був дикий восторг, дрож внутрі, радість. Не вірилось. Та й, в принципі, до сих пор не віриться. І ми знаємо, що після цього уколу наші дівчатки будуть дальніші успіхи. І ми всі знаємо і віримо, що обов'язково наша дочка буде ходити. І це просто щастя. Увесь цей час батьки Єви терпляче шукали гроші. На сьогодні їм вдалося зібрати майже половину астрономічної суми – понад мільйон доларів. А після того, як дівчинка отримає цілющий препарат, короленки хочуть віддати ці кошти іншим смайликам, які страждають від спінально-м'язової атрофії. І кажуть, ніколи не можна втрачати надію. Андрій Настасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер». Замок Дракули у румунському поселенні Бран перетворили на медпункт. І відтепер посеред Карпат тамтешні жителі і туристи зможуть щепитися проти коронавірусу. Чому саме в замку? Та чи багато охочих вакцинуватися саме там? Дізналася Вікторія Парфенюк. Замість кликів вампіра – голки. Замість крові – вакцини. У самісінькому лігві Дракули облаштували пункт вакцинації населення. Відтепер кожен відвідувач румунського замку Бран зможе зробити щеплення від коронавірусу препаратом Pfizer. Я прийшов з родиною до замку, побачив оголошення про вакцинацію і мені стало цікаво. Захотів дізнатися більше, потім набрався мужності та зробив щеплення. Головна перевага такого пункту вакцинації не лише в атмосфері місця, а й у збереженні часу. Аби отримати тут щеплення, не потрібно попередньо реєструватися. Так, уряд Румунії намагається заохотити громадян щепитися від коронавірусу. Поза як країна має найвищий показник відмов від вакцинації в Європі. Майже половина румунів ігнорує процедуру. Наразі ми намагаємося звернутися до людей, які прагнуть зробити щеплення, але не хочуть домовлятися про зустріч заздалегідь. Завдяки центрам такого типу нам вдасться вакцинувати більше населення. Я був у деяких друзів у Брани, тут не потрібно завчасно записуватися на прийом. Це пришвидшує процедуру. Тому я вирішив піти та зробити щеплення. Це місце стало прекрасною можливістю вакцинуватися для мене. Від початку пандемії Румунія зафіксувала понад мільйон інфікованих COVID-19. Уряд заявляє, що хоче вакцинувати вже до кінця цього літа щонайменше 10 мільйонів людей. А це половина населення країни. Так, у замку Бран сподіваються, що їхня унікальна ініціатива допоможе збільшити кількість імунізованих. Кожні вихідні всі охочі зможуть щепитися в замку, ба більше – безплатно відвідати пам'ятку. Наша основна цільова аудиторія – це румунські туристи, які проводять вихідні в регіоні Бран. Проте люди з громади також у пріоритеті, теж стосуються і працівників замку. Проте не заради вакцини єдиної. У замку Дракули сподіваються також, що ініціатива збільшить до них потік туристів, який суттєво зменшився під час пандемії. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал «Інтер».
У Дніпрі в одному з озер масово гинуть черепахи. Місцеві жителі вважають, що виною всьому отруйні стоки, бо не раз бачили, як із колектора тече мильна вода, інколи з запахом пального. Непокоїться і біологи, адже болотяні черепахи на межі вимирання вже. Подробиці далі. Більше десятка мертвих черепах в озері Курячому знайшов Сергій Данильчук. Побачене, каже, шокувало. Була з оттінком масла вода. Тобто таке відчуття, що якесь топливні відходи були виліті в цей день. Що животні вибиралися з озера на сушу, і де вони доповзали, там вони і погибали. Масову гибель болотяних черепах місцеве пов'язують із постійним скиданням нечистот в озеро. Через стічний колектор, кажуть, і озером цю водойму назвати важко. А от дізнатися, хто зливає помиї, люди не можуть руками. Нам нічого зрозумітельного не пишуть, просто констатують, що нічого в результаті перевірки нічого не встановлено, не знайдено. Повноважень нет, денег нет. Лабораторії нам дають результати, що у нас вода вся как бы соответствует норме. Біолог Віктор Гасо теж сумнівається, що рептилії загинули природною смертю і не виключає, що причина в отруйній воді. Забруднення, да, це цікаве питання, це одна із версій, яка можлива, можлива. Але ж тут теж забруднення або забруднення, то пряма дія чи опосередковано через об'єкти живлення, тобто через рибу, жаб, які вони їдять, там люди кажуть, що там жаби теж мертві. Черепаха споживає мертву дичину теж. Тобто те, що вмерло, впало там на дно, вони можуть це їсти. Це не проблема. Але ж від чого вони померли? Масова гибель болотяних черепах в озері Куряче може спричинити їх зникнення, пояснює біолог. Це єдина черепаха в Україні, яка існує, живе здесь, тут. У нас інших черепах немає. До речі, ця черепаха знаходиться у червоному європейському списку. І у деяких країнах вона майже зовсім зникла, як, наприклад, у Німеччині. Через масовий мор черепах місцеві жителі вже вкотре звернулися по допомогу до екологічної інспекції. Сподіваються, разом їм вдасться привернути увагу профільних структур до проблеми. А значить, віднайти тих, хто скидає через колектор в озеро нечистоти. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпро. Стародавній вірш обвалив акції китайської компанії з доставки їжі. Капіталізація гіганта Мейтуань знизилася на 16 мільярдів доларів після того, як її власник Ван Сін невдало покритикував конкурентів. Розміщений ним у місцевій соцмережі вірш сприйняли як критику чинної влади. Акції миттєво почали дешевшати. Подібне сталося і у вихідні із криптовалютою Dogecoin. Ілон Маск у телевізійному шоу назвав її розводкою. Електронні гроші подешевшали на 28%. Слово її величності. Королева Єлизавета ІІ виступила перед британськими депутатами. За давньою традицією, саме монарх відкриває нові сесії парламенту. Про що була тронна промова королеви та як пандемія вплинула на помпезність церемонії, розповість Світлана Чернецька. Це одна з найгарніших та найскладніших королівських традицій. Починається вона з Букінгемського палацу, коли почесний кортеж вирушає до парламенту. Одразу ж видно, що цього року не всіх звичаїв дотримується. Замість позолоченої карети її величність їде в лімузині. Її не супроводжують гвардійці і не зустрічає почесний караул з воєнним оркестром. Усьому виною пандемія. Помпезну церемонію довелося значно спростити. Учасники відкриття парламенту в кілька разів менше, і всі напередодні здали тест на ковід. Обов'язкові маски та дотримання дистанції. Але є традиції, які не змінювалися протягом 500 років. Зокрема, її величності заборонено входити до палати громад. Тож Герольд Мейстер кличе депутатів послухати промову в палату лордів. Та перед його носом двері гучно зачиняють.
Це теж частина традиції і символізує незалежність парламенту від монарха. Цього разу її величність відмовилася від королівських шат із мантією. Відповідно, і не наділа важку державну корону. Її виставили поруч на подушці. Це перший офіційний виступ Єлизавети ІІ після смерті чоловіка, принца Філіпа. Супроводжують її спадкоємець престолу принц Чарльз із дружиною Камілою. Королева окреслює головні законопроєкти, над якими працюватимуть депутати. Панове лорди та члени Палати громад, пріоритет мого уряду – національне відновлення після пандемії, яке зробить Сполучене Королівство сильнішим, здоровішим та більш успішним. Сама її величність не написала жодного слова в цій промові. Виступ готують міністри та затверджує канцелярія прем'єра. Його вважають найнуднішим із усіх звернень королеви. Це просто перелік головних напрямків роботи уряду. Буде запроваджено законодавство для протидії ворожій діяльності іноземних держав. Мої міністри проведуть комплексний огляд безпеки, оборони, розвитку та зовнішньої політики. Мій уряд продовжуватиме надавати допомогу туди, де це найбільш прислужиться зменшенню бідності та людських страждань. 5 років тому в тронній промові було згадано й Україну. Тоді королева пообіцяла допомогу у вирішенні конфлікту на Донбасі. Цього разу міжнародну політику у зверненні окреслили поверхнево. Наступні кілька днів обидві палати парламенту вестимуть дебати щодо почутого у тронній промові. Потім голосують за чи проти. Це така собі перевірка на довіру урядові. Втім, жодних несподіванок на голосуванні не передбачається, адже у прем'єра переконлива більшість у парламенті. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Чи розуміють українці, що значить членство в НАТО та з чого почати політикам, щоб кожен наш громадянин почувався у безпеці? Про це сьогодні у політичному ток-шоу «Акцент» на телеканалі НТН у 23-й. Це всі новини на сьогодні. Бажаю вам гарного вечора, гарних снів. Побачимось.